Параграф 36. Отруйні рослини, тварини, гриби Існують рослини, тварини, гриби, які містять небезпечні для інших організмів речовини. Потрапивши в організм людини чи тварини, ці речовини викликають отруєння. Отруйними є рослини, тварини, гриби, які містять небезпечні для людини і тварин речовини. У поводженні з отруйними рослинами, тваринами і грибами слід бути особливо обережними. Отруйні рослини в отруйних рослин отрута може міститися в стеблі, листках, ягодах, коренях. Прикладом отруйних рослин є цикута, дурман, чемериця, вороняче око, жимолость, копитняк. Наявні в них отруйні речовини можуть потрапити в організм людини під час їх споживання. Щоб запобігти отруєнню, ніколи не куштуйте дикорослі ягоди, плоди, кореневища. Деякі отруйні рослини, наприклад, борщовик, при контакті зі шкірою людини викликають сильні опіки, тому ніколи не беріть до рук невідомі вам рослини. Отруйні тварини. Отруйними можуть бути змії, комахи, павуки, скорпіони. Нападають вони, як правило, у випадку самозахисту, коли людина порушує їх спокій. Отрута потрапляє в організм тварини чи людини під час укусу. Ніколи не дражніть і не намагайтеся впіймати цих тварин. В отруйних змій передні зуби мають канали, по яких під час укусу надходить отрута. До отруйних змій належить гадюка звичайна, яка поширена по всій Україні. Оси і бджоли водять отруту за допомогою жала. На місці ранки виникають почервоніння, набряк, болісні відчуття. Особливо небезпечними для людини є укуси бджолиного рою. На півдні України трапляються отруйні павуки каракурт і тарантул. Найбільш небезпечним є каракурт. Від його отрути людина може померти. Живуть каракурти у сухій траві, але іноді ховаються в будівлях і навіть серед одягу. Тарантул найбільший павук в Україні. Розміри його тіла досягають 4 сантиметри. Отрути цього павука вистачає, щоб вполювати дрібну тварину, наприклад, жуків. Для людини укус тарантула небезпечний, але не смертельний. У природі слід бути обережними, щоб уникнути укусів отруйних тварин. Отруйні гриби. Гриби теж бувають отруйними. Серед грибів, що ростуть в Україні, особливо небезпечними для людини, є бліда поганка, чортів гриб, мухомор, несправжні опеньки та інші. Під час збирання істівних грибів небезпека полягає в тому, що деякі отруйні гриби схожі на них. Наприклад, бліда поганка зовні нагадує сироїшку, а несправжні опеньки легко сплутати з їстівними опеньками. Слід бути уважними, щоб не покласти до кошика отруйні гриби. Щоб уникнути отруєння грибами, треба вміти відрізняти отруйні гриби від неотруйних.